Minecraft приятный. Кажется, он может веки. И за нами есть какао бин. Осад. Допустим, самое я направил некую мини-фарм. За него. И то сам превратил. Те самые лопуку самого видите. В дальшие эпизоды тему идти. Докопамо и дотражимо диаманти. Народ місяця задачне приложили. Потрава за діамантів. Сара, просто смотрите мой так епізоду, і так смо всі наші діаманти. Я сам дописав з ним, я сам дописав з ним, я сам нашов діаманти ще. Я сам все ісправив і докренемо. І ево, Сара, все. Я сам нашов нашому коровнику. І Сара, оли сам мало просто докопав нещо много. Сам ще не вкладав. На баке. Так. І Сара, і сам про. Я вам міти місто печати док. Копам. Само тебе копам. Стресс отпал. Я не знаю. Я не знаю. Стресс. Bastante o ódio. Só vem, tô chutando lá.